Не встигли порадувати своєю красою троянди у Харківському ботанічному саду, як розквітли вони. Своїх шанувальників ця квітка знайшла ще багато століть тому. Вважається, що свою назву вона отримала від давньогальського слова «лілі», що в перекладі означає «білий-білий». У багатьох народів ця квітка асоціюється з символом чистоти, легкості та витонченості. А от історичні згадки про неї зустрічаються аж з 1700 року до нашої ери. Зображення цієї рослини на фресках і вазах були популярні в стародавній Греції, в Єгипті і в Римі. У Персії ці квіти прикрашали газони та царські двори. І все це про них, про лілії. Коллекция ботанического сада насчитывается более 20 видов и около 300 сортов. У лилий своя классификация. Их 9 групп. 8 из них – это формы гибридов или сорта. Вот. 9-я группа – это виды и их разновидности. Первая группа – это группа азиатских гибридов. Сюда входит самая распространенная группа. Она не прихотливая, прекрасно размножается. Околоцветник у них есть простой, махровый, полумахровый. Цветовая гамма начинается от белой до темно-пурпурной окраски. Існує багато легенд і переказів, в яких згадуються ці квіти. Найбільше згадок зустрічається саме про білі лілії. Так, згідно з давньогрецьким переказом, ці квіти з'явились з крапель молока Гери, дружини бога Зевса. Треба сказати, що за свою красу лілію цінували протягом усієї своєї історії і приписували найрізноманітніші символічні значення і в залежності від традицій тлумачили як божество, чистоту, велич, очищення та символ родючості. Є дуже багато білих сортів лілій, вот, і смотрящі вверх, і в сторону, і во всіх групах восьми присутствують білий цвіт лілії. Поэтому, да, он интересный. Но есть более интересные, яркие, яркая окраска у них. Вот, приятно посмотреть. Так что, в общем, ну и самое главное, что есть запах, что людям это очень нравится. Размножение лилий замечательное, то есть коэффициент размножения большой. Размножается как чешуями, луковичками, детками. То есть здесь проблем нету абсолютно. Це рослина неприхотливе. Можна вирощувати в полутіні, можна на сонце. В різні часи красу лілії вважали як янгольською, так і диявольською. Наприклад, за часів інквізиції її називали квіткою ганьби. Її зображенням таврували всі грішниці злочинців, але зараз не про це. Хочемо сказати, що за своєю популярністю лілії поступаються лише трояндам, міцно займаючи свою нішу і як кімнатна квітка, і як неповторна прикраса для будь-якого саду. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя.